Всім, хто сьогодні приїхав, всім, хто співчуває своїм землякам, які зараз знаходяться у неволі. Сподіваємося, що кожен із них якнайшвидше повернеться додому. Також хотів би звернутися до президента України та до тих, хто займається питаннями обміну. В російських в'язницях знаходяться багато чеченців, які воювали проти Росії. Вони захищали свою країну, вони так само, як і українці, боролися за правду і за право бути вільними. Їх незаконно утримують десятки років. Усі ми знаємо, як це бути в російському полоні. Давайте не забудемо і про них. На початку серпня Німеччина віддала Росії вбивцю, довічно засудженого Вадима Красікова. Вадим Красіков 23 серпня 2019 року в Берліні підло вбив чеченського воїна. Якщо Росія змогла отримати свого вбивцю, то ми зобов'язані зробити все для визволення та повернення наших героїв. Сподіваюся, що мої слова дійдуть до потрібних людей, що наша зустріч принесе нам користь, і ми зможемо звільнити як героїв України, так і героїв Чечні. Ми дуже добре розуміємо ваш біль, ми з вами її поділяємо. Дякую вам.